Доброго дня! В ефірі черговий випуск кримінальних пригод минулої доби в нашому місті. Сьогодні дізнаєтесь про таке. Крадіжка з птахофабрики, патрульні затримали крадія дроту, угон мікроавтобуса. Кременчук оперативний до вашої уваги. Залишайтеся в нашому ефірі. У Кременчуці поліцейські затримали автоугонщика. Затриманий причетний до двох незаконних заволодінь автомобілями. Обидва факти мали місце у Кременчуці в ніч на 16 та на 21 березня. Оперативним шляхом за підозрою скоєному затримано місцевого чоловіка 93-го року народження, який раніше мав проблеми з законом. Автомобіль Mercedes Sprinter та автомобіль Isuzu вилучено та найближчим часом вони будуть повернуті власникам. За фактами незаконних заволодінь ведеться слідство. Нами встановлена особа 25-річного кременчужанина, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні ряду незаконних заволодінь автомобілями, а також крадіжок з автомобілів та грабежів. Попередньо встановлено, що дана особа може бути причетна до вчинення щонайменше трьох незаконних заволодінь транспортними засобами. Два транспортних засоби вже сьогодні вилучено. На даний момент триває досудове розслідування, після чого будуть прийняті остаточні процесуальні рішення. У Кременчуцькому районі встановлено обставини крадіжки з птахофабрики. За допомогою до Кременчуцького районного відділення поліції звернулася охорона місцевої птахофабрики, які передали до рук поліцейських 35-річного місцевого мешканця. Цей працівник закладу намагався винести в спеціальних кишенях власного одягу 110 куриних яєць. Затриманий чоловік дає покази слідчим. За фактом вирішиться питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 85 та статтею 15 Кримінального кодексу України. Патрульні затримали грабіжників. 19 березня патрульні поліцейські отримали виклик на вулицю Республіканську. За допомогою до поліцейських звернувся 29-річний заявник. Він повідомив, що невідомі особи із застосуванням фізичної сили відкрито заволоділи двома мобільними телефонами та акустикою. Поруч із будинком, де проживає заявник, інспектори затримали чотирьох місцевих молодиків віком від 22 до 32 років. У затриманих виявили речі потерпілого. Для подальшого з'ясування обставин та причетності осіб до події на місце викликали слідчо-оперативну групу Кременчуцького відділу поліції. Наразі за фактом розслідується кримінальне провадження. Всі учасники пояснюють свої дії слідчим першого відділення поліції. У Кременчуці у комунікаційному колодязі затримали громадянина, що, ймовірно, пошкодив кабелі. Сьогодні близько 4-ї ранку патрульні поліцейські отримали виклик про підозрілого громадянина на вулиці Володимира Великого. Прибувши на місце виклику та обстеживши прилеглу територію, спільно з охоронною фірмою інспектори виявили чоловіка, який знаходиться всередині люка, де були пошкоджені кабелі. Патрульні встановили його особу, то був 33-річний громадянин. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Кременчуцького відділу поліції. Поліцейські Кременчуцького району провели профілактичну бесіду з учнями. Інспектор ювенальної превенції Віталій Артеменко Кременчуцького відділення поліції зустрівся з учнями Білецьківського НВК. Правоохоронець провів профілактичну бесіду зі школярами. Поліцейський розказав також про їх права та обов'язки та наголосив на необхідність дотримання правил поведінки на дорозі та в побуті. В ході бесіди інспектор ювенальної превенції зупинився на нещасних випадках, в яких постраждали школярі, та повідомив про трагічні наслідки екстремальних розваг. Школярі брали активну участь в обговоренні питань. Через погіршення погодних умов поліція Кременчука закликає водіїв бути обережними на дорогах. У зв'язку з можливим погіршенням погодних умов просимо водіїв бути максимально уважними та обережними. Пішоходів також сумлінно виконувати правила дорожнього руху. На проїжджій частині та на нерегульованих пішохідних переходах бути особливо уважними. На цьому всі новини нашого випуску. Від поліції міста бажаю вам лише гарних новин та вдалого дня. До зустрічі в наступному ефірі Кременчуці оперативному.